зараз починається найдовший процес, коли в нас вже готова робота, та вона трохи підсохла. Ми беремо червону фарбу, беремо саму тонесеньку кисточку, це може бути нуль пензлик або одиничка, і починаємо оживляти нашу роботу. Ми додаємо прожилочки до наших листочки, квіточок. Для того, щоб робити оживлення нашої роботи, треба, щоб усі елементи вже висохли і не було змішання фарби чорної та з іншими кольорами. Прапори обереги для українських військових Катерина Прохорова почала оздоблювати петриківським розписом у 2014 році. Петриківку ще наші предки малювали для захисту своєї оселі, своєї родини, говорить Катерина. Тоді почалася війна в 14-му році на Донбасі. До нас звернулися бійці, попросили, так як я навчалася на станції юних техніків, на кружок «Петриківський розпис». До нас звернулися бійці і попросили нас зробити прапори та обереги їм з собою. У 15-му році, коли пішов мій дідусь служити, то йому я малювала сама, прапор передавала, і ось у 16-му році він повернувся з цим прапором і говорив про те, що його, цей прапор захищав його від куль. Від початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну Катерина вже розписала і передала нашим бійцям на передову 20 прапорів оберегів. Дівчина вирішила подарувати прапорець з петриківським розписом військовим з позивними «Локі» та «Холодний». Сюжет про них вона побачила на телеканалі «Суспільне Запоріжжя». Символізм він повинен бути. Хоча б трохи якийсь. Я не вірю дуже сильно в цю там езотерику, енергетику, але також, ну, щось у цьому є. Військові віддають там, ну, якусь енергетику людям, люди заряджаються, є та допомагають військовим. Тому що зараз ми всі працюємо як єдиний організм. Я завжди казав, що без волонтерів не було б армії. Олена Пода, Геннадій Корчененков, Суспільне, новини, Запоріжжя.